Продовжили арешт. Керівника РІА Новості Україна Кирила Вишинського залишили під вартою ще на 60 діб. Таке рішення прийняв Подільський райсуд Києва. Сам Вишинський і його захист просили змінити запобіжний захід на особисте зобов'язання, посилаючись на пом'якшуючі обставини. У обвинуваченого є літні батьки і діти. Прокурори наполягали, щоби суд врахував ризики того, що Вишинський може втекти. Наступне засідання відбудеться 16 вересня. Стороною обвинувачення було наведено ряд обґрунтованих ризиків та даних, які підтверджують про те, що Вишинський може залишити територію України, може впливати на свідків та вчиняти інші протиправні дії, які можуть зашкодити прийняття істини у справі. За результатами розгляду клопотання судом було його задоволено та продовжено строк до 60 діб, тобто до 19 вересня 2019 року. Вишинського затримали у Києві у травні торік після обшуків в офісі РІА Новості Україна. За даними СБУ, він працював в інтересах Росії проти України. А саме за завданням Москви готував інформаційні матеріали, виправдовуючи анексію українського Криму. У Росії його нагородили орденом за заслуги перед вітчизною. За пропагандистську діяльність Вишинський отримував від Кремля 53 тисячі євро щомісяця, заявили в Службі безпеки України.